Закарпатський окружний адміністративний суд на протязі 3 тижнів виніс рішення на мою користь, де зобов'язав зробити паспорт за 170 гривень мені, моєму синові. Львівський апеляційний адміністративний суд зобов'язав виконувати рішення Закарпатського адміністративного суду, але начальник мені в грубій формі сказав, що в нього є свій особливий закон. Судді не розказали йому у постанові суду, що як треба виконувати, а в них є свої особливі якісь такі закони. Ну він казав, що він не буде то робити. І якщо я хочу, щоб мені зробили паспорт, нехай звертаюся в виконавчу службу. І нехай виконавча служба попробує його заставити виконати рішення Закарпатського адміністративного суду. Нова постанова набула вже законної сили, і згідно цієї постанови ми приймаємо документи для виготовлення паспортів громадянин України для виїзду за кордон. В тій ухвалі суду не було вказано, що виготовити паспорт за 170 гривень. Тобто ми можемо прийняти повторну заяву від громадянки Келнік Ангеліни, ну і вона повинна сплатити ті платежі згідно чинної постанови 152 Кабінету міністрів України. Насправді рішення суду виконується, проте громадянка не бажає звертатися до нас із повторною заявою, щоб ми її могли розглянути і прийняти відповідне рішення.